Мої вітання всім на календарі 25 липня. Про найважливіші події цього дня дізнаєтеся сьогодні у випуску програми «Час». Тож, далі про таке. Підозрілий вантаж, тютюнова контрабанда, захист рубежу, присяга строковиків. Вступна кампанія у розпалі, вибір майбутньої професії. Аномальна спека, як врятуватись, просторовий живопис, 3D-картини, колесо історії, водяний млин. Чергова контрабандна знахідка. У міжнародному пункті пропуску Ужгороду вантажному відділенні прикордонна служба разом із митниками попередили нелегальне перевезення через кордон до Словаччини великої партії контрабандних цигарок. На місці події побували наші кореспонденти, які розкажуть більше. Майже щотижня спільними зусиллями митниці та прикордонної служби вдається зупинити нелегальне перевезення контрабандних товарів, здебільшого тютюнових виробів. Так сталося й цими вихідними. До міжнародного пункту пропуску Ужгород заїхала вантажівка з пиломатеріалами. Через підозрілість вантажу, в якому міг знаходитись нелегальний товар, було вирішено провести детальний огляд. Під час проходження прикордонного митного контролю у складу спільного спільного з митниками наряду, виникли на підставі аналізу та оцінки ризиків, виникли підозри щодо можливого переміщення тютюнових виробів. Відповідно, старшими прикордонних нарядів, як митниці, так і нашого, було прийнято рішення щодо проведення заходів контролю другої лінії. І вже під час проведення цих заходів, в пиломатеріалах було виявлено приховані тютюнові вироби. У вантажівці, за кермом якої був громадянин України, було близько 18 тонн пиломатеріалів вартістю майже 4 тисячі євро. Саме в них у спеціально підготовлених тайниках знайшли цигарки білоруського виробництва без акцизної марки. Підозру викликав сам товар, в якому часто намагаються нелегально перевезти заборонені товари. Як розповідають митники, здебільшого контрабанду знаходять завжди. Однак нарікають на те, що результати роботи митно-прикордонного контролю були б кращими, якби не за старіла техніка. Хочу сказати, що на цій ділянці досить часто проходить, але бувають інколи й прориви. До нас страхує словацька сторона. Там є всі технічні засоби контролю, набагато краще оснащені рентген-установками стаціонарними і мобільними. На жаль, у нас такого немає. Наразі закарпатська митниця склала протокол про порушення митних правил. Дії ж самого водія кваліфіковані за частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Товар конфіскували. В Ужгороді на вулиці Капшанській на смітнику знайшли 1080 патронів калібру 5,5 мм та гранату. Ужгородський відділ міліції з'ясовує обставини, яким чином туди потрапило виявлене. Повідомив про знахідку місцевий житель, який і зателефонував до служби 102. Слідчо-оперативна група на місці події з'ясувала, що арсенал сховали у старій автомобільній покришці. Всі набої та граната були запаковані у закритому цинковому ящику. Небезпечну знахідку вилучено та направлено на дослідження, повідомили у прес-службі поліції Закарпаття. Між Мукачевом та Береговом зіткнулися ленд-крузер та Ауді. Аварія трапилась у селі Гач, що на Берегівщині. З Ауді людей визволяли рятувальники за допомогою спецзасобів. Як інформують свідки дорожньо-транспортної пригоди, зіткнулися Toyota ленд-крузер сірого кольору та червона Ауді 80. На місці працювали поліцейські, а також бригада швидкої медичної допомоги. Про жертв наразі інформація відсутня. На Закарпатті шукають 43-річну Віталію, громадянку Чехії. Жінка разом із чоловіком та двома дітьми приїхала до родичів на відпочинок і зникла безвісти. 22 липня про інцидент повідомила її мама, жителька області. Особисті прикмети – вік 43 роки, ріст 160 см, довге чорне волосся, була одягнута у майку фіолетового кольору і бордову спідницю. Обставини, за яких жінка могла зникнути, наразі з'ясовують правоохоронці. А всі, хто впізнає зниклу Віталію, правоохоронці просять телефонувати до поліції за номером 102. У суботу 109 прикордонників-строковиків у тимчасовому навчальному формуванні «Яблунівка» дали присягу захищати кордони України. На урочистостях побувала і наша знімальна група, тож далі більше. Військовий вишкіл строковики пройшли за місяць. Покликали на військову службу до прикордонного відомства різних хлопців. Це і ті, у кого вже є родини, чоловіки з вищою освітою, і ті, хто просто досяг призивного віку. Військовослужбовці закінчили підготовку. З наступного тижня
Значить, вони будуть розподілені по хто по іншим органам охорони державного кордону, державної прикордонної служби. Частина військовослужбовців залишиться у нас. Начальник Мукачівського прикордонного загону наголосив призовникам на важливості їх служби та подальшої роботи. Попереду у вас дні напруженої служби на кордоні, де всі отримані знання та навички під час підготовки ви зможете застосувати в ході виконання обов'язків по охороні державного кордону. Бажаю всім міцного здоров'я, добра, щастя, удачі і успіхів. Всіх ваших задумах, наснаги в нашій почесній справі служіння вітчизні. Самі ж хлопці просто в захваті від місяця, проведеного в тимчасовому навчальному формуванні і від прикордонної служби загалом. Я захоплююся державною прикордонною службою, так як мій дід був прикордонником, і я пишаюсь ним і йду по його стопам захищати державу. Місяць був дуже добрий, нам сподобалась підготовка, старалися вчити. На кордоні побували? На кордоні побували за місяць, ходили дивіться, як там була на службу йти подальше за півтора року. Ну, сподобалось, будемо старатися захистити нашу країну, щоб все було добре. Сама церемонія присяги тривала близько години. Після завершення ритуалу військовослужбовців-строковиків привітали рідні та близькі, а також представники місцевої влади та духовенства. Щодо родичів призовників, то вони були присутні зі всієї України. Приїхали ми із Кіровоградської області, селища Нуфрівка, приїхали підтримати своїх друзів. Їхали далеко. Я думаю, я впевнений, що це цього стоїло, щоб побачити їх. Я поїхала братика подивитися. Сина я прийшла. Приїхали ми з дітьми. Згодом ці прикордонники вирушать на службу до підрозділів, які охороняють рубежі країни. У зоні проведення бойових дій вони не служитимуть. Резервісти можуть укладати короткострокові контракти зі Збройними силами України. Військовослужбовці, звільнені за призовом під час мобілізації у запас та призначені до оперативного резерву першої черги, можуть продовжити військову службу за короткостроковими контрактами. Згідно із законодавством, продовжити проходження військової служби можна на 6 місяців або на більші терміни за бажанням. Військовослужбовців із досвідом призначають на свої або ж вищі посади у тих частинах, підрозділах, де вони проходили службу. Зміни у фінансуванні профтехосвіти, що стартували на початку року, змусили порушити тему про доцільність закладів, де її здобувають. Адже далеко не всім органам місцевого самоврядування під силу фінансувати таку потужну структуру. У Хусті за рахунок міського бюджету утримують два професійні ліцеї. У наступному сюжеті про будні одного з них та про те, як справляється із таким фінансовим тягарем міська рада. Цього року фінансування професійно-технічної освіти в Україні зазнало змін. Як відомо, відтепер виділяти кошти на ПТНЗ мають органи місцевого самоврядування. До цього року з боку держави вони фінансувалися в повному обсязі. Тобто з нашого боку йшла лише десь там допомога в плані організаційних питань і так далі. І з цього року з держбюджету ці установи було перекинуто на фінансування з місцевих бюджетів, що викликано було, недостатністю коштів для покриття всіх видатків, які необхідні для нормального функціонування даних установ. Власне, Хуцька міська рада фінансує два навчальні заклади, де готують фахівців виробничих професій. А це Хуцький професійний ліцей та Хуцький професійний ліцей сфери послуг. Тож основний фінансовий тягар на місцевому бюджеті, хоча і є державна дотація. По планових показниках ми маємо порядку 11 мільйонів 700. Це загальна сума. Якщо брати із цієї суми, то 2 мільйони, грубо 340 – це сума, яка виділена із державного бюджету. Відповідно, якщо провести арифметичну дію, то ви бачите, що порядку неповні 30% – це дотація, яка забезпечується з боку держави, і понад 70%, так я грубо ці цифри привожу, це кошти, які фінансуються із міського бюджету. Наразі дотаційні кошти вже використані, відтак ПТНЗ Хуста на цілковитому утриманні міста. Кошти у бюджеті передбачені до кінця календарного року, тож усі необхідні видатки тут гарантують у повному обсязі. На сьогоднішній день ніяких затримок по заробітної платі у нашому ліцеї не було ніяких. Значить, своєчасно замовлялися гроші, своєчасно видавалися, своєчасно люди отримували зарплату. Так що в цьому плані ніяких нарікань, хоча ми перейшли на місцевий бюджет.
поки що. В нашому училищі, в нашому ліцеї нема. До слова, Хустському професійному ліцею вже з півсотні років. Тут 80% професій галузі будівництва. Три професії ми готуємо. Це штукатуролицювальник, плиточник, маляр, монтажник гіпсокартонних конструкцій, маляр, штукатур і монтажник санітарно-технічних установ і устаткування газозварник. Крім того, ще є професії, пов'язані з автотранспортом та промисловістю. Усі професії мають попит, запевняє керівництво закладу. Адже після здобуття освіти працевлаштування гарантоване на майже 90%. Щодо терміну навчання, то мова про 3 роки. Стосовно потужності, то вона у закладі сягає 600 учнів. Наразі ж тут навчається біля 400 юнаків. Регіональне ж замовлення на цей рік складає 150 учнів із 6 професій. До слова, вступна кампанія вже стартувала. Вже близько 2 місяців триває набір учнів до ліцею. Триватиме він до 1 вересня. Охочих навчатися достатньо. Станом на 22 липня їх кількість склала 150 чоловік. Є у нас така професія, як слюсар ремонту автомобілів, ректувальних кузовів. Значить, вона користується досить таким великим авторитетом. От на цю професію ми маємо на сьогоднішній день 63 учні, хоча план регіонального замовлення 25 учнів. Значить, буде проводитися конкурс. Що стосується утримання приміщень ПТНЗ, то на балансі міста вони не перебувають, бо не є комунальною власністю міста. Тож їх ремонтом досі повинна перейматися держава. Щодо фінансування профтехосвіти вже з року наступного, то тут поки без коментарів. Вступна кампанія 2016 року у самому розпалі. І не лише вищі навчальні заклади України користуються попитом. Багато абітурієнтів подають документи і в професійно-технічні навчальні заклади. Щороку перед випускниками шкіл постає питання вибору майбутньої професії. Не всі бажають витрачати 5 років для одержання вищої освіти, але прагнуть мати фах. Альтернативою для таких випускників шкіл є професійно-технічні училища, де і термін навчання менший, і кваліфікацію обов'язково здобудуть. Великою популярністю серед таких навчальних закладів користується ДПТНЗ «Мукачівський професійний аграрний ліцей імені Данканича». Наш навчальний заклад не має таких професій, які б не користувалися попитом на ринку праці. Усі професії у нас дуже престижні, і наші випускники з радістю всі підприємства беруть їх до себе на роботу, тому що учні наші кваліфіковані, на досить високому рівні в нас проходить виробниче навчання. Ми маємо сильну, міцну базу, дирекція дбає про те, щоб ми наші обладнання відповідали сучасним вимогам. Щодо правил прийому, то вони незмінні, а вступати до навчального закладу можуть не лише випускники з Мукачівського району, а й з усієї області. Щодо плану набору, то він немалий. Ніяких змін у правилах прийому немає, такі, які були прошлий рік, які були позапрошлий. Згідно чинного законодавства, яке діє на території нашої держави Україна, ми набираємо у цьому році. Прийомна комісія у нас працює в повному обсязі. План набору 215 абітурієнтів, учнів заплановано. Це той обсяг, який у нас ліцензований, навіть ще маємо запас. Є й заплановані нововведення на цей рік. Надіємося, що через тиждень-два нам прийде відповідь по ліцензуванні нової спеціальності. Це слюсар з ремонту рухомого складу і монтер колії. Щодо самих абітурієнтів, то, за словами директора, 40% з них складають діти, батьки яких у свій час також навчалися у цьому навчальному закладі. У цьому навчальному закладі в мене вчилося багато друзів, один з них зараз тут учиться, він мені дуже порекомендував цей заклад. Тут гарні спеціальності, їх потрібно всюди, наприклад, як електрик. Вступна кампанія триватиме до 9 серпня, тому всі бажаючі абітурієнти ще мають час подати документи саме в цей навчальний заклад. В УЖНУ подали рекордну кількість заяв на вступ, вже на 2000 більше, ніж минулоріч. Днями в університеті відбулось засідання приймальної комісії Ужгородського національного університету. Вже більше 18 тисяч абітурієнтів подали заяви на вступ до УЖНУ. Денну форму навчання обрали більше 14 тисяч осіб. Близько 4 тисяч заяв подано на заочне відділення. Наразі лідером є медичний факультет, на який вже подали більше 1000 заяв. Одночасно із поданням документів в УЖНУ тривають вступні випробування, пише прес-служба УЖНУ.
Минулого тижня ми повідомляли про аварійний стовп на вулиці Ярослава Мудрого поблизу дитячої школи мистецтв. Електричний стовп будь-якої миті міг впасти і в кращому випадку пошкодити будівлю чи зробити затори. Містяни були обурені, адже компетентні служби не звертали на нього увагу. Цей стовп, звісно, тільки для дітей опасно. Ходять люди, машини, стовпи, то все може обірвати і трагедія. Це ще крім того, що він стовп, ще й електронагружений. Електро точно, і зв'язь є, по ньому йде. Так що то мало доброго, то велика трагедія. Якщо це електричний стовп, то дуже небезпечно, звичайно. І це би мала влада зразу відреагувати. Тому що якийсь ураган або щось таке, трошки сильніший вітер, звичайно, воно впаде. Може і дітей побити, тут школа рядом, тобто технікум. Люди ходять, тротуар, машини їздять, цей стовп може обвалитися на машину і аварія може бути. Зараз же після виходу сюжету в ефір стовп замінили на новий та провели всі необхідні процедури, щоб він працював за призначенням. Тепер електрична опора не несе небезпеки ні для пішоходів, ні для водіїв. Хустське Боронєво відключать від газу на 3 дні. Про це повідомили у районному управлінні з експлуатації газового господарства ПАТ «Закарпатгаз». У зв'язку із проведенням випробування на герметичність газопроводів середнього і низького тисків у селі газопостачання тимчасово припинять. Відключення триватиме з 25 до 27 липня. Відтак, без блакитного палива протягом 3 днів буде 821 дворогосподарство. ПАТ «Закарпатгаз» просить місцевих жителів забезпечити доступ до помешкань під час відновлення газопостачання. У самому ж Хусті мешканці одного із багатоквартирних будинків без блакитного палива будуть протягом 3 тижнів. У зв'язку із випробуванням внутрішньобудинкових газопроводів на щільність із 26 липня до 12 серпня 70 квартир у будинку на вулиці Набережна 5 у Хусті будуть від'єднані від газопостачання, повідомляє ПАТ «Закарпатгаз». На Закарпатті знову починається аномальна спека, тож лікарі закликають звертати увагу на стан самопочуття, особливо гіпертонікам, які найбільш вразливі до спеки. Як врятуватися від спеки та більше про її наслідки, розкажуть мої колеги. Аномальна спека влітку, яка притаманна Закарпаттю, вже не перший рік для когось хоч і є приводом для радості, однак може стати серйозним ризиком для людини. Висока температура повітря – це серйозне навантаження для організму, яка виснажує людину морально та фізично. За словами лікарів, страждають від неї майже всі, однак найбільше – люди з проблемами серцево-судинної системи. Якщо по специфіки, по важкості стану пацієнтів, більш важкі пацієнти зараз звертаються до нас. Часто звертаються пацієнти з гіпертонічними кризами для корекції лікування, в зв'язку з погіршенням стану, звертаються у зв'язку із почастішенням нападів стенокардії, котрі теж можуть бути спровоковані високою температурою. В такі спекотні дні кількість закарпатців, які звертаються за допомогою через підвищений артеріальний тиск, збільшується. Лікарі кажуть, це все через неправильний розпорядок свого дня. Гіпертонікам слід завчасно приймати ліки, однак не треба забувати й за прості рекомендації, яких слід дотримуватися у спекотні дні. В жаркий період часу вживати багато води, пити багато води, але саме води простої, не газованої, а не спиртних напоїв, пива, вина і таке інше. Старатися, коли спекотно, коли найбільш активне сонце, то якщо є можливість, то взагалі не ходити під відкритим сонцем. Якщо ж ви змушені вийти на вулицю, то краще це робити в світлому одязі та з прикритою головою. Адже в спеку небезпечна не тільки температура, але й активність сонця. Якщо ж ви відчули загальну слабкість, запаморочення, головний біль, нудоту – це перші ознаки перегріву організму, констатують лікарі. У вас виникли там чи головні болі сильні, чи болі в потилиці, відчуття таке, що мелькають мушки перед очима, появилася тошнота, головокружіння. Не забувайте, що є невідкладна медична допомога. Зателефонуйте на екстрену медичну допомогу або зверніться навіть
будь-який медичний пункт, який є, або навіть в аптеку, перемірити артеріальний тиск. Якщо треба, щоб вам надали медичні працівники невідкладну медичну допомогу, і щоб не було якби прогресування цього стану невідкладного, щоб не виникли більш загрозливі ускладнення. Медики зазначають, незважаючи на поведінку людини в спекотні дні, людський організм починає сам боротись з перегріванням. Зокрема, значним потовиділенням, якому не варто протидіяти, адже це своєрідний захисний бар'єр від перегрівання. Вийти за рамки. На Закарпатті працює художник, який створює незвичайні картини. Митець працює у техніці 3D, а сам називає її просторовий живопис. Створив цю техніку сам художник понад 20 років тому, адже за першою спеціальністю Ігор Стадницький – архітектор. У своїх роботах він використовує все – від фарб до заліза. Про це далі. Архітектор, інженер, а також художник Ігор Стабницький уже понад 25 років творить картини, які у звичайній рамі не вміщаються. Для створення картин у техніці просторовий живопис митець бере різноманіття засобів. Це і фарби, і тканина, і навіть дерево та залізо, де фундаментом під час створення робіт є вивчення матеріалів та об'єктів, які художник зображує. Не будь-який ракурс в картинах просторового живопису ефективно і ефектно виглядає на картині. Тому що я головне роблю не фарбами, а грою світла і тіні. Отакі спочатку непотрібні куски металу на картині стають частиною велетнів замків, які і зображені на витворах. Таким чином і перетворюють звичайну картину на цікаве мистецтво. Справа така доволі клопітка, адже перш ніж приступити до оформлення нашої 3D-роботи, потрібно зробити ескіз малюнка, правильно обробити атрибути і в кінці приступити до обробки робіт. Приклеюється і пізніше тут буде вже офактурення акриловою фарбою, буде гонт, метал, відчищаю його потім їжачками. І пізніше, бачите, оця деталь ось цієї вежі. Оця підпорна стінка, от, яка приклеюється. Але, як зізнається сам художник, тематикою замків хоче показати, що у теперішній нелегкий час у людей є надійна опора у вигляді таких споруд. Зображеннями замків, замки колись, які люди працюючи в полі, от, працюючи в якихось будівлях, в якихось цехах, десь там на горизонті бачили замок, і в них була надія, що при якихось несприятливих умовах вони знайдуть якийсь захист. Я також стараюся оцими зображенням цих замків, храмів, дати людям надію на те, що вони мають якийсь стил. Зазвичай митець і працює у полі зору звичайних перехожих. Зовсім нещодавно ми зустріли Ігора Стабницького на ярмарку у Малому Березному. Наразі він вже працює в Ужгороді. Як він говорить, любить спілкуватися із перехожими, щоб розказати про свою цікаву метафізичну теорію Всесвіту. Як бачимо, для народу цікаво і послухати художника, і придбати роботи митця. Квітучі магнолії можна побачити у Буштині на вулиці Богдана Хмельницького. Квіти на декоративному дереві з'явилися кілька днів тому. Минулого тижня такий феномен помітили в Ужгороді та Мукачеві. Причина повторного цвітіння дерев не тільки декоративних, але й плодових. Різке коливання температури повітря від похолодання до спеки, що спричиняє збій у нормальному циклі розвитку, запевняють фахівці. Європейці зацікавилися водяними млинами Іршавщини. Вони відвідали кілька тамтешніх сіл, де ще збереглися колись найважливіші інженерні споруди, адже де був млин, той населений пункт і процвітав. Наша знімальна група потрапила на один із таких об'єктів, тож далі розкажемо, чому важливо зберегти і відновити водяні млини. Це колесо ще зовсім нещодавно працювало без вихідних. Поток є струмкий, бистрий, крутили його цілодобово, адже попит на муку був шалений. І тільки винахід портативних млинів та тотальна електрифікація сіл призвели до занепаду водяного млина. А колись в цілій окрузі було з десяток подібних інженерних споруд. Як свідчать історичні документи, в епоху середньовіччя статус села визначався в першу чергу наявністю млина. Мало того, обов'язково в переписах указували, чи вода тече на млинне колесо, чи під млинне колесо, бо якщо текло зверху, тобто цей млин був потужнішим. До радянської епохи млинів було надзвичайно багато, бо мололося збіжжя, мололи зерно для потреб людей.
На превеликий жаль, вже за радянських часів більшість млинів загинули. Унікальність водяних млинів у їхній конструкції, що свідчить про високий рівень технічної обізнаності предків. Їх зводили на шляху безтрохідних струмків і потоків. Нерідко змінювали русла та робили каскади. Ці фактори і визначали потужність колеса, а відтак і жорен. За 1409 рік от є згадки, що на потоці Бистрому стояв водяний млин. Ну, можливо, ми так думаємо, що це був саме на цьому місці знаходився той історичний давній млин. Ну і без перебільшення можна сказати, що один із найдавніших млинів на Іршавщині. Район відвідала Європейська спілка асоціації Європейська асоціація млинарів. Був і голова цієї спілки, сам гонландець. Вони відкрили для себе Україну. Україну у форматі Закарпаття. В форматі культурного Закарпаття з етнографічними такими, скажімо, колоритом побачили, ну, скажімо, наявність, стан млинів. Дуже цікаво, мені подарував швейцарець, я не пам'ятаю там прізвище, подарував каталог. 102 млини у Швейцарії. Всі вони каталогізовані, всі вони зафотографовані. Кожен має свою певну історію, кожен доглядається. Ну, цьому лише можна, звичайно, позаздрити. Більшість об'єктів, які зацікавили Європейську асоціацію водяних млинарів, це давні історичні споруди. Їм рідко менше 2 століть, і головне – зберегти млини у функціональному стані та каталогізувати, як це, наприклад, зробили в Швейцарії. Там це популярні туристичні маршрути. Подібне можливо зробити і тут. Хочемо якось, щоб був він, як є тепер, ну, як так, як зберегти його, ну, як сказати, настоящий, ну, якою було давно, щоб люди бачили, бо, наприклад, ці вже молодь навіть не уявляють, як то було. Власниця млина давно мріяла його відновити. Проте коштів вистачає тільки на дрібні ремонти. Однак докладатиме зусиль, аби потенційний турист міг спокійно та безпечно оглянути історичний об'єкт. А от роль екскурсовода дістанеться її матері, яка народилася і виросла під гуркіт працюючих механізмів. Тут мій дідо робив, і мій батько робив, і мій чоловік робив. Тут було багато млинарів. Зимі було дуже тяжко, бо то замерзало, то треба було чистити. Літру бати на Голесові, або постійно ходило. А то мій батько з тим найбільше, він тут з тим займався. Пані Марія вірить, що в скорому часі млин знову запрацює, хоч і коштуватиме це дорого, але головне – зберегти конструкцію та давній механізм як експонат, аби підростаюче покоління мало унаочнення і не забувало про своє минуле. Це були найважливіші новини на сьогодні. Дякую вам за увагу. Побачимось незабаром на цьому ж каналі. До побачення.